Вітаємо з оглядом останніх подій в ефірі Полтавські телевізійні новини. Розпочинаючи з 2003 року, у першу неділю червня своє професійне свято відзначають працівники водного господарства України. А Полтавському обласному управлінню водних ресурсів цього року ще й 60 років. Зважаючи на неспокійну та несвяткову ситуацію у державі, помпезних урочистостей не влаштовували, кращих працівників галузі відзначили на загальних зборах. За 60-річну історію обласне управління, як і вся галузь водного господарства України, пережила як часи злетів, так і скрути. На Полтавщині спеціалістам вдалося зберегти інфраструктуру, яка не є на їхньому балансі, але має пряме відношення до води. Переважно це гідротехнічні споруди. У нас сьогодні працює відділ комплексного проєктування, таких інститутів залишилось дуже мало по Україні в зв'язку з тим, що не вистачало або роботи для проєктування, або фінансування. Ми зберегли гідрогеомеліоративну партію, яка існує у складі обласного управління водних ресурсів. Працюють 10 дільниць трьох міжрайонних управлінь водного господарства, а загальна чисельність складає за 400 чоловік. Зустрічають професійне свято із піднесеним настроєм працівники водного господарства й тому, що нещодавно на Полтавщині відновили першу зрошувальну систему – Градиську. Інформація, яка дійшла і через ваші засоби, і через сайт управління водних ресурсів, я би сказав так, надихнула навіть ветеранів. Стільки дзвінків прийшло, вони не вірять, то, що це можливо навіть сьогоднішній час відновити таку, ну, ви бачили, що це дійсно махіна. А у планах працівників водного господарства – створити цілу систему зрошення земель. І не лише широкозахватною технікою, а й крапельним методом. А далі стан гідротехнічних споруд. Стан гідротехнічних споруд, вони відпрацювали 30-40 років, їм потрібно вкладати гроші, ремонтувати і так далі. Передача в оренду водних об'єктів. Сьогодні проблема передачі в оренду водних об'єктів одна з таких важливих, тому що іншого господаря, крім орендаря, ну, поки ми ще не маємо. І затрати, і так далі, вони там вагомі. Традиційно до професійного свята кращих працівників галузі відзначили грамотами та подяками різних рівнів. Керівнику відділу комплексного проєктування обласного управління водних ресурсів Сергію Степанчуку вручили почесну грамоту Кабінету міністрів України. Моя професія складалася з двох частин. Я закінчив факультет, який в ті часи називався, і я вважаю, що це дуже був, ну, один із самих сильних факультетів в інституті, в Радянському Союзі, що пов'язане було з гідротехнічним будівництвом, називався він «Проєктування та будівництво». Тобто нас готували комплексно. Ну, починав я, скажімо так, в будівництві, а закінчую в проєктуванні. Тобто я те, що, чому я навчався, те, що я знаю, я сьогодні використовую і працюю в цій галузі. Сергій Степанчук працює в галузі із 1982 року. Розпочинав трудовий шлях у ПМК 39. Брав участь у будівництві не одної зрошувальної та осушувальної систем, створені водосховищі ставків. І саме на таких, як Сергій Степанчук та інші професіонали, і тримається водне господарство Полтавщини. З 1 липня цього року тарифи на теплопостачання для населення зростуть приблизно на 40%. Про це повідомили урядовці на всеукраїнській селекторній нараді. Йшлося загалом про проблеми підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період. Деталі у сюжеті. Теплопостачальні, водопровідно-каналізаційні господарства Полтавщини останнім часом працюють собі на збиток, говорить начальник департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації Олександр Тонков. Заборгованість населення становить майже 375 мільйонів гривень, а області перед НАК «Нафтогаз України» – 355 мільйонів гривень. І приблизно така ж ситуація, зазначали на нараді, по всій Україні. Не рятує її і відшкодування в різниці тарифів. Тому єдиний вихід – змінити ситуацію, підняти тарифи на теплопостачання, вирішила Національна комісія з регулювання енергоресурсів. Тож, із 1 липня цього року за тепло споживачі сплачуватимуть приблизно на 40% більше. Починаючи з другого півріччя, ми відходимо від відшкодування різниці в тарифах з державного бюджету. Ви маєте забезпечити 100% розрахунки за природний газ. Візьміть на контроль проведення тарифів до економічно обґрунтованого рівня там, де за це відповідають органи місцевого самоврядування. Кабінет міністрів України видав розпорядження посилити соціальний захист малозабезпечених верств населення. Крім субсидій, населення зможе отримувати й інші компенсації, передбачені державою. Мала
забезпечені верстви населення, і вони захищені і будуть вживатися всі заходи, щоб надавати субсидії. І вони не відчули незахищені верстви населення, це багатодітні, інваліди, ну і всі інші, згідно чинного законодавства, щоб вони не відчували на себе це все ж таки в певній мірі значне підвищення тарифів на комунальні послуги. Аби люди менше платили за тепло, НКРЕ дала доручення регіонам встановити у багатоквартирних будинках лічильники. Ними планують обладнати 45% такого житла. На Полтавщині нині лише 6-7% багатоповерхівок обладнані засобами обліку тепла. Кошти планують вишукувати з місцевих бюджетів. Що стосується розрахунків за газ, область винна 355 мільйонів гривень НАК «Нафтогаз України», що складає 47,3% по розрахункам. Але якщо не відшкодовані пільги і субсидії 7,9 мільйонів, заборгованість установ, які фінансуються з державного бюджету, і відшкодування за різницю тарифів 307 мільйонів, то ми виходимо на суму 395 мільйонів, тобто ми погасимо ці борги. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, наголосив Олег Пругло. Однак є й проблеми з переобладнанням котелень, заміною котлів, теплотрас, застарілих труб. Над цим область працює, але й чекає коштів з державного бюджету. В обласному департаменті охорони здоров'я провели тематичний круглий стіл, присвячений профілактиці неінфекційних захворювань. Адже саме профілактика, вважають лікарі, ефективний шлях до збереження здоров'я населення. У розмові взяли участь провідні фахівці у галузі медицини із Полтави та Києва. Зокрема, національний фахівець з питань неінфекційних захворювань Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні. Щороку в Україні найбільше людей помирає через хронічні хвороби органів дихання, серцево-судинні, діабет і рак. Тільки у першому півріччі минулого року з цих причин пішли із життя майже 70% померлих. Групи цих захворювань об'єднані тим, що вони мають єдині фактори ризику, які валідні для всіх. Це перш за все куріння, алкоголь, нездорове харчування, низька фізична активність. Ще одним актуальним фактором ризику є психоемоційна компонента, психоемоційний стрес. І звісно, що в такій ситуації, в якій знаходиться наша країна, для нас це є пріоритет. На думку директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, поліпшити ситуацію можна. Насамперед слід заборонити рекламу тютюну і алкоголю та підвищити довіру пацієнтів до сімейних лікарів. Ми всі вважаємо, коли працюємо, да, що ми здорові, що нам не треба контролювати артеріальний тиск, що нам не треба проходити профілактичні огляди. Ну, є питання, які стосуються і до самої роботи медичних працівників. Тобто, нам надзвичайно важливо, тому що провівши вектор тих перетворень, які відбулися, да, на профілактичну складову, на центри сімейної медицини, амбулаторії сімейної медицини, для нас це надзвичайно є важливо. Тобто, ми хочемо поміняти функцію, хочемо знайти взаємодію таку більш продуктивну між пацієнтом. На думку учасників круглого столу, для того, аби зменшити захворюваність і смертність серед населення, слід розробити спеціальний проект, який включатиме ефективні шляхи для запобігання захворювань. Правоохоронці Полтавщини, які несуть службу на сході країни, відвідав головний міліціонер області Іван Корсун. Керівник управління Міністерства внутрішніх справ Полтавщини приїхав не з порожніми руками, та головне привіз вітання і теплі слова вдячності від земляків. Адже міліціонери, які виконують свій службовий обов'язок в неспокійному регіоні, так скучають за рідною Полтавщиною. Головний міліціонер Полтавщини Іван Корсун ознайомився з побутовими умовами бійців, станом матеріально-технічного забезпечення та бойового оснащення. Поспілкувався з усіма міліціонерами, вручив гостинці від колег та полтавської громади, потиснув руку кожному і подякував від керівництва міліції та від усіх полтавців за героїзм та надійний захист. Я знаю 100%, що полтавська міліція і в цілому міліція, яка тут забезпечує безпеку, охорону громадського порядку, на своєму рівні
на своєму місці. У ході візиту Іван Курсун також відвідав блокпост, де несуть службу наші бійці. Поцікавився обстановкою на місцях та попросив правоохоронців не соромитися висловлювати свої побажання, запевнивши, що докладе максимум зусиль, аби їх виконати. Нашим міліціонерам така турбота чи не найголовніше зараз. На сам кінець вони передали вітання Полтавщині і пообіцяли й надалі гідно захищати схід України від терористів. Співробітники Служби безпеки України в Полтавській області у взаємодії з прикордонниками та працівниками митниці затримали громадянина України, мешканця Полтавської області, який вивозив контрабандним шляхом до Російської Федерації колекцію старовинних монет. 28 травня цього року на митному посту Конотоп під час огляду особистих речей контрабандиста, який слідував потягом сполученням Жмеринка-Москва, правоохоронці виявили та вилучили кілька пакунків, у яких виявили 94 старовинні монети. Стосовно громадянина відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 201 «Контрабанда» Кримінального кодексу України. За вчинення подібного виду злочину українським законодавством передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років із конфіскацією предметів контрабанди, повідомила прес-група управління СБУ в Полтавській області. Дві 1240 учнів віком від 6 до 15 років взяли участь у третьому всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». І тим приємніше, що серед такої кількості юних художників перемогла школярка з Полтавщини. Дівчинку звати Валерія Зимцова, їй 13 років, а живе і навчається вона у Зінькові. Грошову нагороду та грамоти переможниці вручили на святі останнього дзвоника у її рідній школі. Наші кореспонденти бачили цю урочисту мить. Яскраві банти та повітряні кульки, сльози та сміх. Останній дзвоник пролунав і у Зінківській спеціалізованій школі номер 1. На шкільному подвір'ї лунають привітання й нагородження, відзначають найстаренніших. Серед них і Валерію Замцову. Юна шестикласниця перемогла у всеукраїнському конкурсі дитячих малюнків «Національний банк майбутнього». Конкурс стартував 19 березня. У ньому взяли участь 112 дітей з Полтавщини. Підбили підсумки творчі змагання 20 травня – у день професійного свята працівників банківської справи. У попередні роки перемогу завойовували діти з Чернігова та Житомира. Цього року найкращою визнали роботу юної зінківчанки. І назвала Валерія її віршованими рядками власного авторства. «Ти, козачі наш Нацбанк, будь міцним, і тільки так. Ти тримаєшся, вартуєш, Україну нам врятуєш». Працювала дівчинка над картиною більше місяця. Там було зображено козак, який тримає на руках дівчину. Дівчина – це Україна. Козак захищає нас від різних негараздів. Правильно підібрати кольори та розпланувати композицію Валерій допомогла керівниця гуртка дизайну «Первоцвіт», де займається школярка. Дитина дійсно дуже багато працювала і дуже наполегливо працювала. Вона читала про банк, вона вивчала літературу, вона мислила за рік навіть до того, як цей конкурс почався. А в цьому році вона дуже чекала, чи буде, чи не буде цей конкурс в зв'язку з, ну, з такими негараздами в нашій країні. І коли дізналася, що конкурс буде, найголосніше кричала на весь клас. Від імені Національного банку України нагороджується дипломом першого ступеня та грошовою винагородою учениця 7 Б класу Зінцова Валерія Олександрівна. Навіщо взагалі юним подібні конкурси? Вони підвищують фінансову грамотність дітей, діти – наше майбутнє. Діти, які участвують в конкурсі, особливо не перший раз, вони вже знають за функції Національного банку. Тож, Людмила Корзун залюбки вручила Валерії Зимцовій заслужену нагороду, грошову премію та диплом Нацбанку України. У Зіньківському дитячому будинку-інтернаті Всесвітній день захисту дітей почали святкувати уже 31 травня. Напередодні свята дітвору приїхав привітати народний депутат України Юрій Бублик. Про те, як проходила зустріч вихованців із депутатом, дивіться далі. Зіньківський дитячий будинок-інтернат. Тут живуть і навчаються діти з особливими потребами. Всього 132 хлопці з інвалідністю. Заклад розташований за 85 кілометрів від обласного центру, тому і немає такої підтримки, як, наприклад, дитячі будинки у Полтаві. Та, незважаючи на це, нічим не гірше від міських.
Тут навіть є своє підсобне господарство. Утримують більше півсотні великої рогатої худоби та понад 100 свиней. Народний депутат Юрій Бублик разом із підприємцями приїхав до дітей з подарунками. Одяг, взуття, спортивний інвентар, продукти харчування – речі, які ніколи не будуть зайвими. Сьогодні мене запросили мої друзі-підприємці, які говорять, що ми давно і давно допомагаємо цьому закладу. Я їх запитав, чому саме вибір впав на цей заклад. Тому що, коли питаєш, наприклад, в інтернаті Крупської, там мова йде, ви нам плазмовий телевізор привезіть, комп'ютер привезіть. А в цьому закладі кажуть, ми будемо раді будь-якому подарунку. І в першу чергу було б непогано, якби ви там і по кухні нам допомогли, по продуктах харчування, і по інших таких життєво необхідних речах. Тому в минулому році, відвідавши схожий заклад, інтернат вже для дорослих людей з вадами у Ліщинівці, я в цьому році з задоволенням завітав в цей заклад, тому що саме таких діток, обділених Богом в здоров'ї, які мають фізичні вади, саме до таких діток треба відноситися з більшою увагою, приділяти більше уваги як громадськості, як підприємцям, так і державі. Депутату показали надбання закладу. Як виявилося, тут проживають обдаровані діти, які, як ніхто інший, хочуть бути потрібними і відчувати себе повноцінними в суспільстві. Деякі підприємці зацікавилися талантами вихованців і вже запрошують до себе на роботу. Вдячні за все, за спонсорську допомогу всім і те, що яка людина має змогу допомогти чим-небудь. Дітки будуть раді, навіть якщо це не буде матеріальна допомога, якщо це буде якась підтримка моральна. На сам кінець діти влаштували для гостей невеликий концерт. Співали пісні про Україну, рідну матір та про свою малу батьківщину. Юрій Бублик запропонував керівництву закладу в разі необхідності звертатися до нього за допомогою. Гарно вам провести літо. Смачного куліша завтра і гарних спортивних змагань. Спасибо. Молодці, успіхи. І запрошуємо частіше приїжджати, правда? Да. Задоволення. 30 травня, напередодні Дня захисту дітей, працівники лінійного відділу міліції на станції Полтава завітали із подарунками до малечі, яка перебуває зараз у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей Полтавської облдержадміністрації. Це колишній притулок Любисток. Нині там знайшли прихисток 28 дітей віком від 3 до 18 років. Термін перебування дітей там зараз збільшено до 9 місяців. Це дає змогу краще пізнати дитину соціальним працівникам та за потреби підшукати малечі нову родину. Для гостей діти співали, розповідали вірші і навіть підготували театралізовану виставу. Дорослі ж віддячили вихованців закладу солодощами, фруктами та іграшками. Найбільше малечі сподобався аніматор, який весело жартував і запрошував до гри кожну дитину. Прителепкувати капелюшник, який вміє загадати загадку без відповіді. Короляча нора, шахи і, звісно ж, божевільне чаювання. Відвідувачі виставки полтавської художниці Тетяни Житченко мають унікальну можливість зануритися у світ казок, де можливо геть усе. На відкритті у літературно-меморіальному музеї Короленка побували наші кореспонденти. Відкриття виставки «Дитячий світ моєї душі» супроводжувалося тематичним перформансом із героями казок Льюіса Керрола. Перформанс – це завжди гра із глядачем, включення його у загальне дійство. Діти в захопленні, власне, як і дорослі. Роботи Тетяни під стать цій грайливій стилістиці і вигаданому світові з щойно згаданого англійця. Такі ж парадоксальні і вигадливі. Практично кожна – це шарада. Спробуйте ось тут знайти не тільки їжачка і фрукти, а ще й комах, равликів, інших тваринок. Приємна, хороша виставка. Картини подобаються її дуже, і Дімі, моєму сину, теж такі вони завжди цікаві, захватуючі. Дуже чудові, дуже такі, ну, добрі, позитивні картини. Діти дуже захоплені і приємно дивитися навіть не тільки за картинами, а й за дітьми. Як вони спостерігають, відшукують котиків, там, звіряток. Тетяна Житченко займається малюванням, скільки себе пам'ятає. Дитяче захоплення переросло у професію. Вона викладає малювання у приватній школі, ілюструє книги авторів, які до неї звертаються, і розписує стіни. Надихає все, все, що нас оточує. І дуже багато, що надихає також це діти, любов до дітей. Тому, напевно, воно все так і зійшлося все в одну і тематику, що дитячий світ. Яка у мене
Особливість – це те, що я ілюструю. Тобто я щось прослухаю, чи щось побачу, чи щось прочитаю, і це в голові будує певні образи, які потім виливаються на папір. Головний посил виставки – не втрачайте свій внутрішній світ. Світ свого дитинства, звідкіля, за твердженням Екс-Дюпері, усе й починається. У моїй душі пісень моря. Це не просто назва концерту, що відбувся у Полтавському обласному краєзнавчому музеї імені Василя Кричевського. Це поєднання класичної музики, опери і театру, яке створили солісти Полтавської обласної філармонії. Прозвучали арії та романси Майбороди, Рахманінова, Лисенка, а також оброблені версії народних творів. Вокальну майстерність у всій своїй красі демонстрували Олена Шевченко, Лідія Кретова та Олександр Дубовий за участі концертмейстера Алли Тимченко. Сам же захід присвятили Дню слов'янської писемності та культури. Артисти стверджують, назва концерту відбиває загальний настрій колективу. В моїй душі пісень моря. Це цитата з романсу Жербіна. Дуже красивий романс, і він відлуння моєї душі. Назва цього концерту сьогодні, вона неспроста. Наприклад, щодо мене, то вона повністю відповідає стану мого внутрішнього я на сьогодні. На цьому наш випуск завершено. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо приємного відпочинку. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода, короткочасний дощ, місцями сильний, грози в окремих районах град. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, під час грози шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16 тепла, вдень плюс 21-26. У Полтаві 14-16 градусів вище нуля вночі, вдень 24-26 градусів тепла.